Микола Степанович, чи можете ви стверджувати, як міський голова, що комунальне господарство міста справилося з сніжною стихією? Дякую. Хочу сказати, робили все можливе і неможливе, а те, що справились повністю – ні. Тому що такий снігопад, який відбувся вночі з суботи на неділю, практично ще не був на нашій території. Я не пам'ятаю такого. Тому сніг, який пішов просто лавиною, з вітром 20 метрів на секунду, за короткий термін товщина снігу складала вже 20-30 сантиметрів і більше. Відповідно, комунальні служби розпочали роботу з суботи на неділю в 2-3 години ночі і почали очищати сніг. Але ж поки пройшли в одну сторону, розвертається вже знову ж така ж товщина снігу є на дорожньому покритті. Відповідно, сніг йшов липкий і зразу вимлягався. Але транспорт, який рухався постійно, його ще й прикапував. І техніка не в змозі була його повністю зачищати до самого асфальтного покриття. Чому? Тому що резина скользила. Техніку зносило кувети. І такий грейдер, як Хачтеряна, летів кувет і між стовпи, який сутки простояв для того, щоб його було звідти підняти краном. І інші трактора також злітали в кувети. Тобто їх зносило. Скольження було неймовірне. І центральні дороги, центральні вулиці вдалося забезпечити проїзд, рух автобусів практично не зупинився. Але те, що слизько було, то неймовірно. Крім того, проводилось посипання, але воно було неефективно, тому що воно накривало зразу сніг. І ту роботу, яку було зробили з суботи на неділю, люди працювали до обіду, потомилися, звичайно, пішли відпочивати. Сніг не зупинявся, і знову ж товщина снігу така ж знову ж наросла. Коли люди вийшли вже знову в ніч з неділі на понеділок, то сніг улігся, закатався, і його практично скинути весь до самого асфальту неможливо. Працювало 14 одиниць техніки. І ця техніка практично неспроможна була справитися з такою лавиною снігу. Крім того, запросили військову техніку, яка також неефективно нам допомогла, а час потратився. І вчора працювали цілий день. І все місто не вдалося очистити. Є вулиці, є провулки, які ще закидані метровим снігом. Сьогодні ми також працюємо в даному напрямку. І підкріплення просимо і військових, і МЧС, і до окремих мікрорайонів, до другого залу. Ми приклали чимало зусиль, але ще на 100% не очищено для того, щоб безпечно рухалися автобуси і інший транспорт. Хочу сказати, що люди працювали, дійсно працювали, не покладаючи сил, енергії. І хочу подякувати військовій частині 0598, А4009, які і аеродрому нашому, військова частина А2502. Але ж всієї техніки не вистачило, щоб очистити місто від снігу. За сьогодні і завтра ми, звичайно, вже справимося повністю з снігом, очистимо вулиці, провулки. І, звичайно, дорога буде до кожного вже будинку і провулку. Але це вдається надзвичайними великими затратами. Тому що я повернувся, коли розпочали роботи, то прийшлось по 3-4 рази чистити центральні дороги. І тільки пройшли почистили, знову ж, тільки пройшли, а це все величезні затрати фінансові. Це паливно-мастильні матеріали, які сьогодні надзвичайно дорогі. Підрахуємо збитки, звичайно, по завершенню, але це будуть колосальні збитки. Це не менше, мабуть, 100 тисяч гривень буде викинуто просто так, щоб подолати сніжну лавину.
Що хотів би ще сказати в даному напрямку? Звичайно, що потрібно потужну техніку. Як згадаю, коли прийшов тільки на посаду, ні одної одиниці техніки не було. Сьогодні ми маємо трохи техніки, але техніка не нова. Тому що нову купити практично не вистачає коштів в року. На це потрібно звернути увагу і чи з державного бюджету, чи з місцевого бюджету, чи з обласного. Все-таки техніку ми маємо мати, як і в обласному автодорі, в якої теж нема техніки. Сьогодні ми знаємо, яка ситуація на села, і ми ділимось з районом відповідно технікою, якщо потрібно, для того, щоб допомогти один другому, щоб були дороги прочищені до кожного села також. І МЧС сьогодні працює, і районна адміністрація, і районна рада, і підприємства наші потужні, Альфа-Газ, і цукровий завод, всі, хто має відповідну техніку, надають. От сьогодні ми звернулися до заводу ЖДШ, там є потужний трактор С-170, який буде очищати заслуж у нас. У нас ще є така вулиця газопровідна, до якої дуже далеко і через поле. Сьогодні ми також маємо подати дорогу. Тобто це питання надзвичайно складне, тому що сніг був важкий, липкий і зразу якби влягався так, що його техніка не могла повністю прибрати. В цій ситуації як спрацювала соціальна сфера? Соціальна сфера по моєму розпорядженню, вказівці, я запросив начальника управління засобів Кабелі і начальника територіального центру Наталію Євгенівну, дав доручення дійти до кожної своєї підопічної, надати їй відповідну допомогу і підтримку, очистити подвір'я, принести як потрібно води, продукти харчування. Все це було в неділю зроблено, до кожної людини пішли соціальні працівники і надали відповідну допомогу. Всі, до всіх шкіл, садочків, все було забезпечено, почищено вчасно до того, як діти йшли в школу чи в садочки. Були проблеми з тротуарами, але то проблеми виникли. Один працівник просто зійшов з заданого завдання і робив не ту роботу, яку йому було поставлено. Він буде притягнутий до відповідальності. Ви назвали немало причин, чому не вдалося очистити місто, як хочуть цього старокостянтинівці. Повністю, за один день. Так? А ось інтернет-мережі мають свою причину. Наприклад, Подільська інфо, яка таке має особливе відношення до нашого Старокостянтинова, пише про те, що причина невдалої роботи комунальників і дорожників – це відсутність у місті міського голови. Чи дійсно ви були відряджені, як і коли повернулися, як і коли організовували роботу? Я хотів би звернутися через засоби масової інформації до жителів міста. Є декілька в нас засобів масової інформації в інтернет-мережах, які просто брешуть на місто. Так само на міського голову. Відверта брехня. Розумієте? Тому що я в 2 годині дня в суботу вже був в місті Старокостянтинів. Зібрав відповідного керівників комунальних підприємств, начальника відділу надзвичайних ситуацій. Ми спланували роботу, все. І в 2 години, 3 години ночі, так як спланували, техніка вийшла на роботу. А то, що пишуть, це пишуть ті люди, які рвуться до влади. Це чисто люди, які брешуть на місто. Тому що в місті транспорт не зупинився. Ми все зробили для того, щоб всі вулиці центральні, де ходять автобуси, були очищені. Так, як я і казав, до кожної вулиці дійти неможливо. Тому що тільки почистиш і знову ж те, і знову ж те. І ще раз повернусь до цих писаків. Це хворі люди. Велика частина з них хворі люди. Бо писати ту нісенітницю, яку вони пишуть, хто чим займається, хто де, хто до кого які відносини мають. Це хворі люди пишуть. Тільки пишуть вони в одному напрямку, в тому, що вони хочуть сьогодні вже влади. Але я не розумію, чи вони вміють цією владою управляти. Хай покажуть. Що вони роблять? Писати? Зараз всі майстри. Розумієте, так як писали по тому, що там мене арештували, я тікав в Швецію, за Швецією, синів, братів, кого там мають, знаєте, це абсурд. Розумні люди розуміють це.
А хворі, хай сидять на свою хвору голову і пишуть. Бо те, що робиться в місті, то воно робиться. Місто наше саме краще було очищено від снігу. Я не хочу наводити інші міста в приклад, тому що у кожного є свої проблеми. Кожне місто має свою специфіку, інфраструктуру. Кожне місто нерівномірно накрив, тобто сніг. Це є реальні обставини. Но метр снігу за сутки – це надзвичайно складно. Ми бачимо, дивимося катаклізми в інших державах. І бачимо, які труднощі там. Але не всі в рівних умовах і не всі це. Ті, хто писаки пишуть, то краще, вибачте, подумали, як що зробити і допомогти, а не обріхувати на своє рідне місто. Або те, що вони брешуть на комунальники. Так комунальники пахали, а ви що робили? Тому вся ця писанина, це писанина для того, щоб рватися, рвуться до влади, рвуться. Вони не можуть терпіти, що місто розвивається, що місто заводи будує, що вони то катастрофу з акумуляторним заводом, якої не було, робили, то роблять катастрофу з тим, що розікрали казарми чи що. Хай покажуть інші, де так захистили наших воїнів, нагодували, одягнули, поселили в казарму, дали засоби захисту, все зробили, чесно і порядно. І сьогодні військова прокуратура, ті, хто робили, будуть відповідати перед законом. Переді мною будуть відповідати в судах за те, що вони чинили такі протиправні дії. Тут вони відкривали кримінальну справу в 368 статті «Хабар». Тут вони вже перекваліфікували на 410 військовий злочин, який стосується тільки військовослужбовця, ніякого міського голови. Все це... Я два дні був в місті Києві, відповідально зустрічався з Міністерством оборони України, заступником міністра оборони Павловським Ігорем Валентиновичем. Був в Міністерстві оборони безпосередньо, був в Генеральній прокуратурі. Тому що цих писак, негодяїв треба притягувати до відповідальності. Треба притягувати до відповідальності тих, хто бреше. Бреше. А в інтернеті що робиться? Ви ж подивіться, що пишуть. Це хворі люди. Я їх називаю хворими людьми. Ті писаки. І перші міські, і Старокостянтинів небайдужий. Хай він скаже, що він робить. Це паразити в нашому місті. Хай скаже, що, які вони податки платять, які вони ще сплачують, яке життя забезпечують в місті, а користуються благом громадян міста. Ті, хто проживають в місті, писати. Благом наших громадян користуються. Тому я до вас, громадян Старокостянтинів, звертаю. Я прикладав, прикладаю, буду прикладати всі зусилля, всі свої знання, вміння, для того, щоб місто було забезпечено всім необхідним. От цієї ночі сталася величезна аварія підприємства водоканалу. І дякуючи головному інженеру, дякуючи директору підприємства «Тепловик», дякуючи працівникам підприємства «Тепловик» і водоканалу, вдалося ліквідувати аварію з 8 години вечора до 2 години ночі. Аварія, яку потрібно було б ліквідовувати, якби не організувати роботу так, декілька суток. І люди навіть не відчули, да, можливо, ввечері там комусь незручності були з 8 чи 9 години вечора до 2 години ночі. А далі подали хорошу воду і все. Їм же цього не відомо. Тому, шановні старокостянтинівці, впевнено вам кажу, місто живе повноцінним життям. А живе воно тому, що працюють заводи. Є збройні сили, сплачуються податки. Сьогодні вже виплачений аванс усій бюджетній сфері, комунальній сфері. І життя йде повноцінно. Але вони не можуть з цим змиритися. Їм потрібно брехати. На добрі справи вони накладають брехню. І очерняючи нашу громаду, наші підприємства, наших робітників, наших працівників цим хочуть набрати рейтинг. Таких уже було. На брехні далеко не в'їдеш. Один чоловік мудрий, Валерій Трохор Дернів Слави, сказав: брехнею світ пройдеш, але не вернеться назад.
Тому, шановні старокостянтинівці, ще сьогодні, завтра все буде доочищено, і все буде прибрано, і місто буде жити повноцінним життям, яким воно живе. Тому що місто наше Старокостянтинів – одне з кращих міст, одне з краще забезпечене всім необхідним, і дає всі можливості, щоб ми успішно далі розвивалися соціально, економічно, політично і інше. А політика має бути не брудною, не гидкою, не брехливою, а відвертою. Покажи, що ти краще зробив Мельничука. От тоді тебе громада і громадяни Старокостянтинова оберуть на посаду міського голови. А брехунів ніколи в житті. Я думаю, що наш народ мудрий. Дякую вам, старокостянтинівці, за розуміння, сприйняття і підтримку. Дай Бог вам здоров'я і все найкраще.